Учні ми на уроці в старовинній польській школі змогли відчути себе рівняни. Подумки вирушили в подорож у міжвоєнне місто. А все завдяки презентації виставки «Полікультурне Рівне». Розповісти про місто, якого вже не існує – головна ціль заходу, переконують організатори. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, 99% рівнян – це етнічні українці, це україномовні люди. І на вулицях вже не почуєш їдиш, в синагогі не почуєш івриту, не почуєш так широко польської мови на вулицях і тим паче богослужіння в католицькому костелі. Тому наша головна мета – нагадати рівнянам про те, що це місто колись було іншим, поліконфесійним, багатонаціональним. Це Рівне вже відійшло у забуття. Міжвоєнний період 1918-1939 роки у школі номер 3 навчалися пліч-опліч діти різних національностей та різних релігійних конфесій. Але ніхто ніколи не звертав на це увагу, розповідають краєзнавці. Додають, відмінність була лише одна. В кого я? Скільки хліба чим намазана? У кого з салом? А в кого варення? А в кого без нічого? Статки, вони розрізняли людей. Полікультура, вона виростала із маленьких, з дітей. Скажімо, 20 років життя, які прожили, так як от моя мама народилась в 21-му році і до 39-го року, вона вже чудово знала польську, російську, українську мови. Полікультурна виставка буде діяти протягом 3 тижнів. І всі охочі зможуть крізь призму часу поринути у зовсім інше старовинне Рівне. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.